Юрій Хромей, хлопець із Тернова, каже, багато часу проводить у своїй майстерні. Тут лагодить автомобілі та вважає сьогодні це заняття основним видом своєї діяльності. Про те, що вагому частину в його житті займають мотоцикли, можна помітити, звернувши увагу на численні грамоти та нагороди. Юрій – мотоцикліст хард-ендуро. Три етапи пройшло. Один раз я приїхав перший, один раз я приїхав другий, один раз я приїхав третій. Наразі за очками Юрій Хромей займає друге місце в Україні. Каже, найбільше пишається своєю нагородою, де отримав статус чемпіона України. Недалеко від дому за допомогою однодумців-мотоциклістів Юрій обладнав місце для тренувань. Також тренуються спортсмени на трасах, створених самою природою. Хлопець каже, цей вид спорту саме для таких трас. Ендуро в перекладі з латинської означає витримати, витерпіти. Це їзда по бездоріжжю на спеціалізованих спортивних трасах, начинених колодами, валунами і іншими перешкодами, в залежності від складності змагань. Десь 4 роки назад я спробував перший раз поїхати там на соревнування у Львів. Перший раз ми поїхали з моїми друзями, хлопцями. А так я в дитинстві, у мене був мотоцикл там, Мінськ був. Був і пробував, але я потім не їздив на мотоциклах. Ті, хто спостерігає за спортивною діяльністю хлопця, тренери інших спортсменів називають Юрія самородком. А от хлопець вважає себе любителем, навіть незважаючи на досягнення. Радіє, що хобі приносить йому задоволення та перемоги, а не травми. Слава Богу, у мене серйозних травм не було. Я так їжджу. Все добре, слава Богу. Ну, один раз тут було зиму, я спробував стрибнути тут на трампліні і трішки не долетів і потяг в'язку на нозі. Ну, один раз що таке було у мене, а так все добре. Готується стати відомим мотоциклістом і 14-річний Петро. Каже, поки немає власного мотоцикла та розуміє, починати тренування варто вже. Юру, я знаю близько 2 років, відколи ти почав кататися на мотоциклі і... Ми друзі з ним, і я хочу стати, як виросту, стати таким, як він, спортсменом. Тепер мені років 14, а на мотоцикл можна стати від 16 років. І я катаюся на велосипеді, дуже люблю мотоспорт. Поки на Петра чекають роки тренувань, Юрій готується до чергових важливих змагань. Готуємося до змагань. Змагання будуть, називаються «Extreme Charge». Це дніпропетровські хлопці організовують у Карпатах гонку. То буде місце Івано-Франківська область, місто Гута, там місто або село, не знаю. Вже 23 серпня Юрій Хромей буде підкорювати нові траси та представляти наш край на чергових змаганнях.